Відділення реанімації та інтенсивної терапії новонароджених у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні функціонує близько 20 років. Сюди потрапляють малюки після передчасних та важких пологів, розповідає Наталя Палахнюк, виконуюча обов'язки завідувача відділення. Ми знаходимося у палаті інтенсивної терапії нашого відділення, де зараз наразі знаходиться 7 дітей. Ми займаємося дітьми, які потребують протезування вітальних функцій, тобто діти, які не вміють дихати і яким потрібна саме така суттєва допомога. У спеціальних кювезах немовлята, які мають проблеми з життєво важливими функціями, перебувають до 2,5 місяців, говорить Наталія. Для того, щоб створити належний мікроклімат для недоношених дітей. Від 500 грам до кілограм 700, 2 кілограми. Тобто обладнання висококласне, яке тримає температуру тіла дитини в залежності від того, яка в неї температура. До обласної дитячої клінічної лікарні малюків привозять з пологових міста та області на реанімобілі, в якому є спеціальний інкубатор, розповідає Олександр Пліткін, головний лікар. Благодійний фонд «Благомай» подарував нам цей реанімобіль. От, і ми тут же його пустили в роботу. Він їде дуже м'яко, от, і ребенку знаходитися тут достатньо комфортно. Йому все одно, що він лежить або в реанімаційній кімнаті, або в кювезі реанімаційної машини. Тут створюються точно такі умови, як і внутрі відділення. Новітнє обладнання надали і пологовому будинку номер 3, у якому планують створити відділення реанімації та постінтенсивної терапії новонароджених, розповів Андрій Грибанов, медичний директор пологового будинку номер 3. Створення такого закладу єдиного циклу, де будуть не лише жінки високого пренатального ризику, а де будуть народжуватися їх діти, де будуть переводитися діти з високим перинатальним ризиком, і будуть у нас знаходитись, де будуть прийматися передчасні пологи, де будуть прийматися пологи високого ризику. Цей єдиний заклад буде означати, що від початку планування вагітності і до виписки після реабілітації новонароджених, який може народитися передчасно, всі ці послуги будуть надаватися в межах одного закладу. У 2023 році у пологовому будинку номер 3 народилося 964 дитини. Серед них близько 50 передчасно, розповідає Андрій Грибанов. У нас на ранок було дві дитини, які були переведені трошки пізніше у Миколаївську обласну лікарню дитячу. Не всі в нас є, на жаль, зараз можливості, але більшості дітей ми все ж таки надаємо допомогу самостійно. Ми маємо підрахунок пологів за лютий. Станом на 8 годину ранку у нас було 81 пологи. Кількість пологів трошки збільшилась порівняно з 2023 роком, не кажучи вже про той же період 2022 року. Станом 27 лютого у Миколаївській області 15-20% від усіх новонароджених – це передчасно народжені малюки, розповіла Ірина Ткаченко, виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.